А хтось не чекає допомоги від влади і вирішує проблеми самотужки. Миколаївські активісти і небайдужі жителі Матвіївки продовжують займатися ліквідацією сміттєзвалищ в рідному населеному пункті. Перші суботники розпочали навесні із прибиранням самої Матвіївки. І ось тепер дісталися стихійних звалищ, які утворилися в лісосмузі селища. Ще кілька днів тому це звалище побутових відходів на околиці Матвіївки було в рази більшим. Засукавши рукави і озброївшись граблями, активісти спільноти «Матвіївський ліс» взялися до справи. Залучили і важку техніку, яку безоплатно надало підприємство «Комунтранс». Вони працюють вже неоднократно з нами, водитель знайомий, молодці, умнички. Техніку дали на дві ходки, я думаю, все це ми вивеземо за сьогодні. Поки що до волонтерів приєдналося не надто багато місцевих жителів, але ті, хто прийшли очистити ліс, налаштовані рішуче. Люди вірять, що їх вчинок стане прикладом для сусідів і друзів. Моя ціль – це зробити так, щоб тут було чисто, і щоб у тих окружаючих дачників просто рука не піднімалась тут вибрасувати мусор. Для себе вирішили, що, в принципі, строить новую страну и надеяться, что кто-то за нас это будет делать, это глупо. Что просто чем ждать милости, скажем, от власти или от кого-то, лучше прийти и самим это убрать в надежде на то, что люди посмотрят. Кто-то не будет мусорить, а кто-то придется еще раз уберет, и поэтому мы здесь. На поміч дорослим прийшло й молодше покоління. Діти кажуть, що проводити літні канікули вони хочуть у чистому лісі. Ми живемо в Матвіївці, зовсім рядом з лісом, я на лісній. Ходим сюда гулять, много свободного времени тут проводим. И вот когда сюда приходим и видим все это, ну аж страшно становится. Вот, ну ладно, еще там пару бутылок, их легко убрать, но вот это целая свалка прямо в лесу. Буквально так что с другом убирали, копали яму где-то уже 1,5 метра, и там был мусор. Были даже банки, которым уже по 8 лет. Такая, ну, это просто вот, ну, неприятно, когда вот такое вот видишь. Це яскраве свідчення, що сміття сюди несанкціоновано вивозять руками. Щоб побороти подібну дурну звичку місцевих, активісти мають намір встановити камери спостереження в лісі. Собираємося в проходах поставити камери слідження, щоб бачити, які дачники збрасують мусор, ну і потім вже применяти, скажімо так, ми будемо знавати, де ці дачники живуть, будемо свозити цей мусор, не полінімося, і будемо привозити цей мусор їм посреди дачі. В ході прибирання волонтери окремо складали скляні і пластикові пляшки. Їх згодом заберуть на переробку представники сміттєпереробного заводу. А коли всі побутові відходи звідси вивезуть, тут встановлять альтанку для культурного відпочинку місцевих і подорожніх. Дуже хочемо, щоб наші дітки тут грали, гуляли, місцеві жителі мали можливість провести добре час, ну і подати приклад таким образом, наверное, сусіднім кооперативам, як можна облагородити і не гадити у себе під носом. Після прибирання ще одна ділянка лісу перетвориться на дитячий майданчик. Щоб люди, ті, які сюди раніше виносили мусор, не бросали, а жили как бы в чистоте и видели, что здесь уже играются дети, чтобы им стало стыдно наконец-то. Люди готові зробити гойдалки і каруселі для малечі власними руками. Вже є домовленість із місцевим лісництвом, яке надасть активістам сухості для зведення дитячого майданчика. На відкриття ігрового комплексу в лісі обіцяли запросити і нашу знімальну групу. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.